Великі тебе очки. Ти не бачиш нічого? Не бачу нічого. Вернувся я від окуліста, ходив перевіряти зір. Він мені закапав атропін. Я практично взагалі нічого не бачу. Все розмивається, тому що зіниці розширилися. Великі. Він прийшов в Коріну, каже, тато, давай будемо бавитися. Я нічого не бачу. І каже, давай лего складати. А я лего зараз не попаду лего до лего. І буду так само нерватися, як Кароліна, що воно розлітається. Зір, в принципі, нормальний. Тільки праве око таке трошки слабе. Але якщо щось заважає, бо я кажу, мені ввечері, коли приходить ніч, то, типу, так, слабо видно, то можна тоді замінити це або відкоригувати окулярами. Так що ми скоро підемо татові вибирати окуляри. Кароліна в шоці. Така ж струсилася, що татові закапали очко, він нічого не бачить. Не бачу нічого і не зможу побавитися. Ти мусиш трошки саменька побавитися. Добре? У мене маленька очка. Мені лікар закапав маленька очка. Та тобі лікар нічого не робив, ти не ходила зі мною. Я сам ходив. Я ходила сама до лікаря, а лікар закапав мені маленькі очки. А я не хочу маленькі очки закапати. У мене будуть очки, які в мене хочуть. Так, будуть. Каже, через 2-3 години воно все пройде, і зниці стануть на місце, і буде все добре. Дала мені машинку, щоб я з нею бавився хоча б машинкою. Тут колеса нема. Тато не бачить, але колесо замітив, що колеса немає. Де знайде колесо? Замітив, що зір почав падати, особливо ввечері, коли їдеш в машині. Тут трохи небезпечно, тому вирішили зробити окуляри, щоб можна було нормально їхати ввечері десь там машиною, чи на покупки, чи ще десь. Є ще рецепт, він виписав, не знаю, десь там лежить. Побачимо, які окуляри ми виберемо, тому що Наталя вже чекає того моменту, щоб вибрати якісь прикольні окуляри. Вона каже, що коли я от міряв їх, пробував такі прозорі в метро, що вони мені йдуть. Ну, отак от. Хто не знає, я колись окуляри ходив, був маленький, але добре, що Кароліна супер зір, їй то не передалося. Робот? А ну, покажи того робота. Робот такий от. Робот, на. Тримай. На вулиці зараз буде якась злива. Я встиг доїхати до хати. Точніше, ми привезли, бо я би за рулем сам би не приїхав. Нічого не бачу. Отак от все потемніло. Хоча на вулиці зараз 4-та година. А таке враження, що вже аж ніч. І вітер здіймається дуже сильний. Хмари чорнезні. Ну, зараз точно буде якийсь буревій. Хоча діти ще тішаться. Поки є час. Ну, покажи ногті. Такий гарний французький манікюрчик. А бровки? Поморгай. Чекаємо, поки Каролінка проснеться. Дощ вже перейшов, повністю все сухо. Калюшки ще є, але вже підсихають. На вулиці все рівно жара. Зараз будемо їхати за покупочками. Тебе джинси порвалися. Що Кароліна так тягнула. Мам, ходи, треба сіка тут купити. Що? Тут порвала? Можна дорвати. Ні. Бралися вже з дівчинкою метро. Показує, що хоче таку от лодку. Тут типу серфінг. Сабборд. О, Наталя ліпше знає. Скільки він? 7 тисяч зараз. Та, то на морі кататися на ньому. Так, ну він до моря
О, Наталя тим часом окуляри приміряє. Чо, прикольні? А ну подивись сюди. Класні. Так. Да. Машинки розібрали, мусили брати корзину. І цього разу попалася адекватна корзина. Не зломана, не скрипить, не піщить. Так, тільки... А от, дівчата десь туди пішли. Погнали за ними. Так, поки я шукав їх, вони знайшли мене. А що ти вже знайшла? Що ти таке? Тропічні пташки? Ну добре. Там, хочеш таке? Там середня кірська. Там попалася кірська, там людині. Добре, попадеться якась кіграшка. Шукаємо, де є наш лакалут. Хочеш? Захист чутливих зубів. Лакалут у нас був минулого разу такий. Є ще відбілюючий, є ще екстрасенситів. Я візьму цей раз екстрасенситів. Попробуємо чуть сильнішу. Хоча нам помогла взагалі оця от сніжна панда. 179 гривень, 16 штучок. Загружаємо малюка. Чекай, чик, тобі панду принесли. Знайшли отакі от матча лате. Це чай. Та три штучки в ньому. 100 гривень коштує. З вау-ефектом. Не знаю, взяти попробувати? Може щось прикольне? Хейнзи є всякі різні. Соус чесниковий. Мустард барбекю. Фаєркракер соус. Стік корейн барбекю. Корейське барбекю. Я кетчуп не тільки для нас знайшов Хейнс, а і ще для Каролінки. Дивіться. Кетчуп Торчин класичний для дітей від 3 років. З натуральними інгредієнтами. Дивись, я взяв дитячий кетчуп. Тепер ти можеш їсти свої котлетки з кетчупом. То буде твій кетчуп. Наталя ж задивилася. Кетчуп для дітей з 3 років. Їй таке ліпше не давати. Так то дитячий? Ну так він нічого не відрізняє. Блинський. Він нормальний без хімії, буде їсти. То сушена малина? Так. Ну реально сушена малина. Сушена вишня. А то полуниця. Сушена полуниця. Ого. Клас, дивись. Консервовані оливки. Щоб ви розуміли, яка банка. 10-літрова. 1,5-літрова. Знайшли ось такий от мікс ягід. Малина, полуниця і лохина. 259 гривень. Отак от виглядають. А в мене є щось для тебе. Дивися. Такий маленький тортик. Happy day. Хочу ще взяти по знижці такий от десерт. Будеш брати такий десерт для нас? Шоколад-банан. Ну, можна взяти два. Нормальний термін. Якраз на 2 тижні. Ми за 2 тижні точно з'їмо. Тут вже цілу корзину завалили. Що ти? Прийшла рівень? Так? Так, замітив морозиво з якимось єдинорожком, а пише, що 3 ведмеді. Cotton candy. Це ж єдинорожок? Ну, точно єдинорожок. Можна взяти попробувати, воно, що воно по 14 гривень? Я знайшов прикольніше морозиво. Кіткат. Візьмемо, напевно, кіткат. Тут є Мілка, а от кіткат Кароліна точно буде їсти і Наталя. Зараз стільки багато всяких прикольних морозів. Тоблерон швейцарський. І є ще такі Salty Caramel XL. І є такі. Це якісь німецькі чи що? Вроді. Не знаю, хто знає, можете написати Oreo. Так, я бачу, Кароліна одна, їй не скучно, а Наталя десь пропала. Я знаю, куди Наталя пішла. Де мама? Ти що, маму загубила? Ні? Ну добре. Наталя шукає картоплю фрі заморожену. І що знайшла? Що знайшла? Така величезна. То селянська. Вони ті від шефа. Не знаю, 2,5 кілограми. 359. 359. А ці по 369. Ці по 300. А, типу такі хвилькою. Селянську я не люблю. Експрес фрайс. Ну, френч фрайс. Цікаво,
це нормально чи ні? Від Aro French Fries. Хочеш брати, то напевно, що брати звичайно цю French Fries. Є ще ця, бачиш, American Veggie. Ця, дивися. А оця якась трохи глубша. Ну, ти думаєш, якщо типу, ціна найменша, а вона по знижці йде зараз? Ні, я просто думаю, що вона якась грубша, і коли всмажиться, то буде нормально, бо ця дуже тоненька. Не знаю, як хочеш. Ще після метро маємо заїхати до Давидки маленької. Ми там їздили в Польщу, кажуть, що передали нам ще якісь продукти. Тобто там масло, яке ми вже тут не беремо, а вже побачимо, що там передали. Бо я ще думаю, брати рибки, морепродукти. Ти хочеш на рибки поїхати на ті? Креветки? Ну добре, їдемо на рибки ще. Їдемо на рибки і будемо виходити. Все, вже виїхали ми з метро. Такий от туалетний папір довжелезний. Що там в нас по сумі? 2,354. Нічого собі. Мені вже інтересно, що там тобі попалося. Там. Я розкрию. Кіграшка. Давай ту кіграшку. Оп. Не, ну все, гринка витягує. Так, так, так. Там має бути пташечка. Ого-го! Що це в нас? Якийсь голуб білий? У нього такі крила в'ялі. А ну покажи. Мені вже інтересно. Там ще книжечка має бути. Хто в нас попався? Це попугай. Цикаду. Тропічні пташки. У нас попався гарпія. Гарпія. То типу така як сова. Вона так літає, так? Да, можеш почитати, хто тобі попався. Сподобалась пташечка? Нюхайте. Ух ти, вона так класно пахне. Ну, покажи на ту гарпію. Похоже на попугая. Сидить тут, так. Коли не сидить. Прикольно. Не. Все, вона бався. Вона такий класний запах має. Кожна іграшка з цієї колекції має інший запах. І вона нормально, поки не помиє. Ще інтересно, чи вона світиться, чи ні. Ось ця от гарпія, вона світиться в темряві і міняє колір на сонці. І змінює колір у воді. Клас. Тут ще є різні там всякі попугайчики. Сонечка. Є ще пелікани. Ну, багато всяких різних. Класно. Тут особливості можете почитати, кому інтересно про цю гарпію. Прикольно. Кожен зі своїм кульком, я з двома, це з Польщі чорний, зараз його розберемо. Та тримай нормально тортик, бо зараз впаде. Отак, happy day. Наталя своїм капучино. Так, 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 так. Будемо розбирати зараз покупочки. Ти хочеш тортика їсти? Ну покажи, чи ти його хоч донесла. Той happy day хоч. Весь подовчений. Печиво бонітки. Будеш? Будеш? Будеш. Є ще бонітки такі білі. Так, тут є всякі різні цукорочки. Там ням. Ням-ням. Чекай, бонітки є шоколадні і є просто звичайні білі, так? Вівсяні. Ну, добре. Це в нас кантучині. О! Мама таке любить до кави їсти. То таке смачне маленьке печенько. Італійське. Густобело. З шоколадом. Мама побачить, буде аж в шоці. Вона давно вже їх не їла. Ми ті печенька, пам'ятаєш, їли, коли ж тільки почали зустрічатися. Так, о. Кріпси є, Каролінки. Ще кріпси. Сухі сніданки для молочка. Єжики кукі, дивись, які прикольні маленькі. Да. Так, у нас тут є сири голландські і гауда. М'яско, як завжди, ведлін. М'яско, ведлін і салямі. Ведлін, м'яско, то всі м'яско. Хліб польський. А як пахне, ням-няшки. Сирочки, два сирочки передали аж три штуки. Так, може то все хватить. То Анджей Дуда. Так, масло, Млечна долина. Млечна долина. Ну то, що ми не купляли вже масло в метро, а нам передали. Дуда холодна. Дуда холодна? Так, тут у нас є тунець, тунчик. Будемо робити салатик з тунчика. Сирочки. О, тут якісь нові.
Цвятовид, гауда і тостовий. А у цих ми ще ніколи не їли. Ми їли там ті інші. І сосисочки. Будемо робити знов хот-доги. Кінець. Лишились ті наші з метро покупки. Зараз будемо ще розпаковувати. І підемо в ванну, попробуємо, чи міняє та сова та гарпія колір. Йдемо подивимося. А вона, бачиш, на сонці була біла, в хаті вона сіра. Йдемо подивимося, воду кинемо зараз, яка вона буде. Ходи. Щось не міняє? Може, ви нас надурили? Що вона міняє колір? Ну добре, давай його так замочимо в воду повністю. Може, то не в холодну, може, то в гарячу треба було? А ну, давай тоді включимо гарячу. Ну, тепер в гарячій, бачиш? І нічого. Не міняє колір. Міняє. Нас надурили, що міняє колір. Бачиш, не міняє ніякий колір. А я думав, що вона має аж три різних кольори. Ні, я її побачу. Ну добре, мий. Все, помила. Все, тепер гарпія чиста.